хочу привітати всіх болівальників з першим історичним, саме чемпіонським трофеєм, яке в цьому сезоні вибороло Житомирське Полісся. І, звісно, ми хотіли зробити щось приємне для вболівальників, бо вони на це заслуговують. Отже, сьогодні в ТРЦ «Глобал» ми відкрили справжню чемпіонську фотозону, де кожен бажаючий може зробити переможну світлину, скажімо так, з чемпіонським кубком. Тож, запрошую всіх з 30 по 6 липня, друзі, у вас буде можливість зробити таку світлину. Ну, а зі свого боку хочу всім побажати, щоб це стало гарною і доброю традицією кожного літа зустрічатися тут і святкувати новий і новий чемпіонський кубок.